Позбавити солдатів права голосувати аморально, вважає президент Порошенко. Так він прокоментував інформацію про те, що депутати не внесли зміни у виборче законодавство. В Оршанці на Черкащині президент відвідав навчальний центр підготовки прикордонників. Там Порошенко оглянув нове оснащення для армії, зокрема тепловізори, бронемашини «Кугуар», які призначені для охорони кордону, безпілотник зі встановленими камерами, що може здійснювати повітряну розвідку. Вони більш достойні, ніж будь-хто, щоб мати право обирати. Поіменно кожного депутата, який позбавляє, намагається, думає, що позбавить військового права голосу, український народ має знати. Я все зроблю, щоб вони мали можливість проголосувати.